Благодійний фонд «Нью Ренесанс» продовжує свою роботу, адже потреби є завжди. Минулого тижня волонтери передали гуманітарний вантаж у КНП «Третя Черкаська міська лікарня швидкої медичної допомоги міста Черкаси». Серед привезеного волонтерами спеціальні вологі серветки з перекисом водню для обробки хірургічних поверхонь, одноразові назальні трубки, маски для анестезії, ортопедичні лангети на ноги різних розмірів, захисні хірургічні маски, електронні стетоскопи та багато іншого хірургічного приладдя. Цей вантаж волонтери збирали в декількох країнах. Серветки надійшли завдяки благодійникам з Німеччини та нашій смілянській волонтерці Тетяні Пожар. Засоби медичного призначення передали від фінського народу та товариства українців у Фінляндії. Долучились до допомоги українці із Британії. Від них надійшли лангети, одноразові скальпелі. Всі благодійники розуміють важливість такої допомоги для постраждалого цивільного населення та поранених військовослужбовців. Висловлюємо вдячність благодійному фонду «Нью Ренесанс» за отриману благодійну допомогу у вигляді медикаментів та засобів медичного призначення. Третя лікарня вдячна. Спасибі. Разом до перемоги. Благодійний фонд «Нью Ренесанс» і надалі працює регулярно. Збирає потреби для будинків-інтернатів, лікарень та шпиталей. Зупинятися ще зарано.